У 60 років почати нове життя у новому місті. Іменитий тренер міжнародного велоклубу з Донецька Віктор Мельник через події на Донбасі залишив все і переїхав до Закарпаття. В Донецьку він готував спортсменів чи не з усієї країни. Тепер він – частина закарпатського велоспорту. Я всю життя займаюся велоспортом. Сам бувший спортсмен, велосипедист, мастер спорту. І закончил технику физкультуры, институт педагогический. И, ну, естественно, я больше другого не могу ничего делать, кроме тренировать. Занимаюсь своим любимым делом. Я работал в спортивном клубе ИСД, в котором и сейчас остаюсь. Это профессиональный клуб и индустриальный союз Донбасса. И вот спортсмена, которого я 2 года пригласил в клуб, он стал чемпионом Украины, именно уже будучи членом этого клуба. А клуб международный. У нас в разное время были и колумбийцы, итальянцы, швейцарцы, поляки, россияне в клубе. Ну, меняется, ротация идет постоянно, в зависимости от результата спортсмена, показанного по итогам сезона. Віктор Михайлович показує велосипеди, які йому вдалося привезти з Донецька до Ужгорода 5 місяців тому. 28 шосейних та гірських двоколісних заслужений тренер України тепер називає своєю надією на майбутнє у Закарпатті. Мені було б щастя, да нещастя помогло, знаєте, в зв'язку з звісними событиями в Донбасі. Ну, прийшлося мені уїхати. Я мирний чоловік, і хочеться просто працювати людям, радість приносити. Я постарался вывести, насколько это было возможно, инвентарь, чтобы было с чем работать. Потому что я знаю, что это купить это так просто не всякий захочет купить. Я за 4 часа собрал с ребятами вот это. Разобрали сначала велосипеды, потом вкинули их на палеты, вывезли в деливери и таким образом отправил. И через неделю они уже были здесь. Я проехал сюда, они уже меня тут ждали. На базі загальноосвітньої школи номер 20 йому допомогли відкрити перший на Закарпатті професійний велоклуб. Адже область зацікавлена в тому, щоб велоспорт отримав нове дихання і почав розвиватись у правильному напрямку. В мене і філософія, ідея така, що ми знаходимося близько до Європи і знаємо, що велоспорт у Європі є доволі розвинений. Так? Якщо брати, що наша область є така гірська, і оцей маунтинбайк, гірський велосипед, він разом з тим, що він якби популяризує такий туристичний відпочинок, але разом з тим популяризацію цьому складає саме спортивна частина. Так? І тому все це вписується в таку філософію, що цей вид спорту мав би розвиватися в нас на Закарпатті, тому що він вже має свою історію ще в радянські часи. І я кажу так, що, ви знаєте, ми взимку повинні по наших горах кататися на лижах, а влітку на велосипедах. Сіли на велосипеди і в парах отак тепер поїхали. Поки ми не навчимося в парах, ми далеко не зможемо виїхати, ребята, за город. К этому отнеситесь дуже серйозно. Колесо в колесо, в затилок. Не торопитесь тільки, не торопитесь. Це одні із перших занять новоствореної велошколи в Ужгороді. Роботи чимало, ділиться тренер. На Закарпатті є всі умови для розвитку професійного велосипедного спорту, особливо гірського. Нині Віктор Мельник набирає учнів у велошколу. Мріє, аби серед його нових вихованців виросли справжні чемпіони. Тренерська робота – це, прежде всего, кропотливий многолітній труд. И сразу ребенка взять и сказать, что это будет какой-то чемпион, неблагодарная перспектива, так бы сказать. А работая и долго работая, ребенок тренируется, растет, естественно, тогда видно уже будет. Так сразу ничего не делается. Здесь велоспорт был развит на любительском уровне. Вот. И моя задача, чтобы эту любовь к велосипеду теперь перенести в спортивную направленность. Понимаете, здесь больше дисциплины должно быть и понимание того, зачем выходить на старт. Потому что люди-любители, они могут проехать в удовольствие, могут сойти с гонки. Но спорт – это работа, знаете, тяжелая работа, ее нужно любить.
шоссе мы выезжаем на те дороги, которые менее побитые, вот, на Чоп и Мукачево. Остальные дороги оставляют желать лучшего. Но шоссе – это классика велосипедного спорта. Весь спорт велосипедный основывается сначала шоссе, а потом уже горные трассы. Сколько самое педалирование, оно на шоссе. Ну и трек мы еще используем для того, чтобы спортсмены могли раскрыть себя. Да, у нас в Украине вообще один трек во Львове. Вот у меня чемпион мира, который донецкий парень, Саша Мартыненко, он как раз на треке стал чемпионом. До нас приїхав заслужений тренер України з тим необхідним інвентарем, тому що коли ми маємо вже приміщення, коли ми маємо необхідний мінімальний інвентар, коли ми маємо, що найважливіше, спеціаліста, то, звичайно, вже маючи цю основу, на цій основі вже треба будувати. Наразі до навчань у велошколі зголосилося небагато школярів. Та ті, що вже прийшли на заняття, вже відчули – професійний велоспорт від любительського катання відрізняється кардинально. В любительському я от не знав всіх таких правил, основ, як ставити педалі, ноги на педалі, як тримати велосипед, як його піднімати правильно, а тепер навчився. Ми вчимося їздити, якби прямо повертати, всякі робити ці жести, учимося от такі робити коло, обганяти один одного так, їхати вгору важкіше, потім спускатися так хвилями, якби. А просто їдеш по дворі, то що там, пригнув через камінь, та й все. Зараз тренер живе в тій же школі Ужгорода. Там йому виділили приміщення для зберігання велосипедів і, власне, для проживання. На базі цього ж навчального закладу і розташована велошкола. Допоки вона тільки набирає обертів, однак Віктор сподівається, вже скоро справи підуть вгору, а він зможе займатися улюбленою справою і спокійно жити в Ужгороді. Наставник чемпіона світу та майстрів спорту міжнародного класу Віктор Мельник впевнений, що за рік-два Закарпаття прийматиме міжнародні змагання з велоспорту. Поплотніше, вторая пара, поплотніше, ближче локті. Плотненько їхати, плотненько. От на цій прямій буде зміна зараз. Коля, виходи вперед і вправо чуть-чуть, от так. Притормажувай, Вася, і опускайся к Ване.